Якби тут стояв Олесь, він би вже стояв на колінах. А перед нами гурт на колінах. Доброго ранку. Доброго утра. Дівчата, ну, ми знаємо про вас вже трішечки з нашого літнього інтерв'ю, про те, що ви розпочали нещодавно свою таку творчу кар'єру. Проте ми дуже щасливі, що ви сьогодні завітали самі до нас на ранкову студію. Давайте розпочнемо з того. Ви і танцюєте, і співаєте. Правда, іменно так. З чого взагалі все розпочалось? Одразу танець, а потім пісня? Чи якось цей процес запустився? Ну, процесс запустился. В первую очередь у нас появился танец. Мы с девчонками уже несколько лет, наверное, даже правильнее сказать, долгий период работы несколько в бизнесе. Да. Так лет танцуем. Жизнь даже, можно так сказать. Вот, работаем с артистами, выступаем на различных мероприятиях, новогодних съемках. Вот. И вот в процессе работы мы осознали, что нам очень нравится сцена, и было бы классно попробовать что-то свое. Да, мы как вобрали в себя весь опыт, насмотрелись, как работают разные артисты, режиссеры, как это все происходит, и решили воплотить свою идею. А от ваша ідея, вона найголовніша в чому? Знаєте, тут є композиції для танцю ліричного, а є композиції просто, щоб розслабитися. Для чого ваша музика? Ну, наша музыка в первую очередь была нацелена изначально на танцевальную аудиторию, потому что, конечно же, мы танцуем, конечно же, мы ставим хореографии под различные... Сами ставите? Да. Вау. У нас некоторые постановки мы ставим сами, а эту постановку нам вот ставил хореограф. Можливо, ми можемо назвати його ім'я? Да, Лада Касінець. Я думаю, многі танцори її знають, многі канали знають. Да, это Лада Касінець. Лада, ми прийдемо вам вітання. Дуже палко, дуже жарко. Ладочка. І от скажіть, тобто ви зрозуміли, що є танець, є пісні, ваші композиції все ж таки для танцювальної аудиторії? Ну так, так, так. На даний момент, так. Ми ще в пошуках і себе. Ну, мы хотим охватить большую аудиторию, не только танцоров, а чтобы нас слушала вся наша страна, и не только страна, весь мир, чтобы весь мир был у нас перед нами на коленях. Да, это же, в принципе, нормально, когда кому-то нравится эта песня, кому-то другая песня, так как на вкус и цвет каждому свое. Вот бы хотелось бы занимать разные ниши, да, чтобы это было и послушать, подумать, и, возможно, пострадать, и повеселиться, и потанцевать, чтобы это как-то было... Разноплановая музыка. Ну, під цю пісню не дуже хочеться страждати, я вам скажу. Хочеться запалювати. Ну, такий вайб тусовочника. Значить, страдальчиська ще розробки. У вас були пісні російською мовою, це перша українською. Взагалі, як далося? Складно, не складно? Чому так вирішили? На самом деле петь не очень сложно на украинском языке. Нам очень хотелось сделать именно украинскую песню, потому что это наша страна, и хотелось как-то вот попробовать. Ну, да, хочется на родном языке, и это, я считаю, для артистов хорошо пропагандировать наш родной язык. Поэтому как бы, ну, разговариваем мы сейчас на русском, потому что мы еще в процессе обучения. Я думаю, следующее интервью мы будем уже владеть украинским так же, как вы. Перший толчок – це пісня. А ось дивіться, якщо ви кажете, що хочеться охопити ще більше аудиторії, є російською, є українською, є танець, є пісня, англійською щось нам чекати? Так, звісно. Так, це в наступному році вже буде? Ну, звісно. На будущий рік у нас достатньо багато планів, ми пишемо музику. Вже починаєте писати на наступний рік? Ну, звісно. Это же как бы... У нас долгий проект. Я планируем долго. И надолго, правильно? Да, конечно. А скажите, пожалуйста, кто працює взагалі, от, наприклад, мы подивилися цей яскравий кліп, ну, це, знаєте, такий гарний замах на зарубіжних виконавців, стильно, яскраво. Взагалі, чим надихнулися, про що і хто з вами працює? Ну, більше ідея нашого кліпа – это нашого режиссера. Нам очень понравилась идея, потому что музыка такая, она немножечко... Стандартная. Да, нестандартная, такая мистическая, есть что-то такое в ней, такой вайб. Нагнетающая, возможно. Может, чуть-чуть агрессивная есть, сексуальная агрессия, как бы. О, это же красиво. Это есть. Нам хотелось максимально как бы передать этот вайб через клип. А кто режиссер был? Игорь Субачев. Ага. І цей режисер постійно працює з вами над кліпами, так? Так. У нас своя команда, і ми от тримаємося всі в місті і робимо різні творчі
творим все вместе. Тобто, як я розумію, ви, в принципі, є ініціаторами, ви приносите ідею, і команда допомагає в цілі. Тобто, якось навпаки відбувається? Ну, в цілому, взагалі, ми збираємося всі вместе, накидуємо різні ідеї, як робимо такий брейншторм. Ага. Накидуємо ідеї, і з цього у нас рождається як би, обща одна ідея, і творимо. Одразу також хочеться поговорити про прем'єру, про сьогоднішню пісню. А ця пісня, вона не дарма виходить перед Новим роком? Чи це так вийшло? І взагалі тоді, який меседж у цієї пісні? На самом деле, з Новим роком нет никакой связи. Просто так, щоб зарядити. На фінал. Ага. А взагалі тоді, яка головна мета? Ну, зробити старт, мабуть, більше на україноязичній пісні, тому що у нас планується ще вийти українські пісні. Навіть ще? Да. А це вже наступний раз буде щось ліричне, чи таке саме драйвове? Там будуть ритми Латинської Америки більше. Угу. Ну, і буде такий, як сказати це слово, жорсткий якийсь речитативчик, от. Такой будет, как хип-хоп. Это два трека. А хто відповідає більше за вокал саме за пісні? Хто? Хто, можливо, пише, можливо, каже так, беремо цю ноту, а не ту? А, ну, у нас є саунд-продюсер, їх два. Міша Гайдай і Андрій. Фамілію, чесно, не помню. Я думаю, Андрій згадаю, про кого зараз мова йде. Да, і на самом деле вони нам очень допомагають розкрити наш вокал, наші якісь лучші позиції в вокалі. Ну да, как-то направляють. Знаєте, коли ти знаходиш чоловіка, у нас був і були різні. Да, да, на самом деле ми знайшли свого саунд-продюсера. Це тяжко знайти чоловіка, тому що ізначально ми не певиці, і нам немножко сложно, тому що це щось такое новое, непонятное, конечно, нужно привыкнуть. И для этого нужна помощь человека, который в этом больше понимает. Вот первый, с которым мы познакомились, это был Миша. И Миша нам достаточно много помог и как-то нас направил в какое-то русло, которое сейчас есть. Очень важно, чтобы был коннект. Коли є коннект, тоді вже є і якийсь результат. Слухайте, на вас класний коннект відбувається поєднання пісні і танцю. Чому я запитую? Тому що коли ти танцюєш, дихання, куди ж його подіти, як же його врегулювати? Згадаємо Майкла Джексона. Майкл Джексон там взагалі кислородом так насичував легені. Як ви готуєтеся? Є якісь особливі тренування, можливо, для дихальних шляхів? Як ви це робите? Ну, з-за того, що у нас багато тренувань танцювальних, у нас вже як-то є от, дихальний апарат, у нас немножечко розвитий по-другому, розроблений. Чем у людей, которые не занимаются да, физической активностью и вокалом. Конечно, это все разрабатывается, но у нас из-за того, что мы танцоры, мне кажется, это просто постоянные тренировки, репетиции, ты просто как бы привыкаешь, и уже в какой-то момент ты понимаешь, где тебе, как контролировать свое дыхание. Тем не менее, нам все очень сложно. Все равно сложно. Да, если играть много песен, как бы мы чувствуем, что так. Надо больше тренироваться. У нас уже есть программа повноценна, тобто це там 30-хвилинна програма. 30 хвилин? Да. Одразу і танці, і пісня? Да, да. А ми ще і говорити між номерами. І завжди в процесі ми розуміємо, що, боже, ми так багато танцюємо. Да. Да, нам потім, менше танцю. А потім приходимо в зал, і це мало, потрібно більше, потрібно більше. Техніку і там хочеться підтягнути, так? Так. Дівчата, слухайте, ну, не можу не запитати, як сприймає аудиторія ваші треки, вашу творчість. І кого більше, чоловіків чи дівчат? А, на самом деле більше чоловіків. Серйозно? Ну, в принципі, я не здивована. Хоча ми робимо те, що ми так, ізначально хотіли, да, більше жінок. А от вийшла ось ця пісня, прем'єра українською мовою. Як відреагувала аудиторія? Що писали? Можливо, одразу почали вчити танець? Що було? Ну, дуже підтримали. Всіх, на самом деле, удивило те, що ми випустили трек на українському язикі. І в першу чергу це відмітили. Да, а многие еще, как бы, когда в первый раз услышали наш трек, подумали, что это вообще какие-то зарубежные исполнители. О, це приємно. Да, это интересно. Да. Так, дивіться, я одразу хочу запитати, є TikTok-платформа там? Це просто моє найулюбленіше запитання, яке я ставлю всім виконавцям. Так, TikTok-платформа у нас є. Тобто, знаєте, там ми це придумують танчики, щоб одразу всі повторювали. Да. Чи є у вас в ідеї в плані створювати теж вірусний танець? Да, есть. На самом деле у нас уже есть тренд, но он немножечко сложный для
людей, как бы тех, кто не занимается танцами. И мы планируем его немножечко облегчить, чтобы всем было легче. А як знайти, наприклад? Як знайти? Можна, наприклад, щоб наші глядачі спробували? На коліна. Ага, підписатися. Да. Пишемо на коліна і від техніки падаємо на коліна. Зрозуміло. А тепер давайте вже трішки від роботи відійдемо. Насамок таке новорічне запитання. Попереду Новий рік. Чи плануєте відпочивати, чи будете працювати? А якщо відпочивати, то де? Ну. Ой, ми без радості віддохнули. На яку камеру це сказати? Где-нибудь в теплих краях. Встретили ви Новий год? Ну, планируем мы отмечать Новый год нашей командой, дружно, весело. Да. Возможно, мы отметим это на работе, возможно... Еще пока в планах. Да. Ага, тобто ще плануємо. Да. Ну, а якщо ми можемо зараз зробити побажання для наших телеглядачів, або такі невеличкі меседжі, які вони отримують вже наступному році від вас, ми зараз можемо зробити це на три камери, які вже дивляться на вас. Ну, в первую очередь, хочется пожелать никогда не бояться, пробовать для себя что-то новое, потому что, когда мы выходим из зоны комфорта, мы развиваемся, поэтому никогда не сдавайтесь, идите вперед. И верьте в себя, верьте. Любви вам большое, счастья в новом году. Всего самого лучшего. Я хочу пожелать позитива и напомнить, что все временно. То есть если сейчас грустно и плохо, то, возможно, завтра все будет прекрасно, и вы будете самым счастливым человеком на Земле. Поэтому никогда не унывайте. Все, всех будет хорошо. Хороший это я и сама себе желаю. И быстренько зажечь и загадать желание. Проте, девчата, от ваших щирих побажань, мне кажется, если все эти негаразды станут на коліна, скажут, окей, сдаемся. Мы уходим. Мы вам дякуем, что вы завітали. Бажаємо вам реально классного нового року, успешных новых проектов. И чекаем с новыми премьерами у нас у студии. Нагадаю вам. У нас були на коліна. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, що, як завжди, вас дивували, а можливо, навіть десь і корисної інформації подарували. Але для цього потрібно бути завжди поруч із нами. Але для цього потрібно ще зробити ось таку от вподобаєчку, поставити дзвіночок та підписатись на наш канал. We'll be right back.